Вони вже всі знали, всі в новинах сиділи, бачили, що відбувається. У багатьох батьки також військовослужбовці. І цікаво, що діти питають, де в нас знаходиться зброя, ми будемо давати бій. На тлі зараз воєнної загрози та війни вже зовсім інші герої у дітей. Привид Києва, Азов. Мені подобається робота. Я прийшов з державного кордону, зараз офіцер-вихователь в кадетському корпусі. Мені подобається, бо я бачу результат. У цьому році було випущено 120 ліцеїстів. 100 з них пішли саме до вищих навчальних закладів військового плану. Це Суспільне Хмельницький. Я Алла Самойленко. Мій співрозмовник Олександр Труфаненко. Командир взводу, офіцер-вихователь роти Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Івана Герасимовича Харитоненка Державної прикордонної служби України. Вітаю вас. Вітаю вас, пане Олександре. Зараз ліцей у Хмельницькому, раніше він розташовувався у Сумах. Чому довелося змінити дислокацію навчального закладу? Державний ліцей-інтернат наш був створений згідно указу президента від 8 вересня 2011 року на базі Сумського державного університету. Розташовувався заклад Сумський кадетський корпус імені Харитоненка. Він функціонував з 2007 року. Зараз, з початку активних бойових дій з Російською Федерацією, ліцей вимушений був покинути своє привичне місце розташування, а саме адміністрацію державної прикордонної служби з безпекової складової було вирішено про перенесення ліцею саме до міста Хмельницький, де вже є в нас один навчальний заклад – це Національна академія. Найголовніший аргумент про перенесення закладу – це безпекова складова, бо заклад знаходиться в місті Суми, майже на кордоні з окупантом. За 50 кілометрів вже проходить лінія державного кордону. На якому етапі зараз переїзд? Чи він вже завершився, чи ще триває? Ми вже завершуємо повне перенесення закладу сюди, саме матеріально-технічної бази. В нас зараз укомплектовуються класи підготовки майбутні та вже закінчуються ремонти в спальних розташуваннях. Зараз матеріальна база переміщена у Хмельницький. Так, все переміщено у Хмельницький і все зроблено для того, щоб ми з вересня вже почали робочий процес і, дай Бог, не на один рік. Тоді, коли почалася оця повномасштабна агресія Суми поряд з кордоном, як це все відбувалося, наскільки це було небезпечно для вихованців ваших? Що тоді було? З самого ранку на кордоні Сумської області почалися бої на Краснопілля, Юнаківка. Прикордонники давали гідну відсіч нашим ворогам. І робочий день починається о 8:00, ми прибули ще близько 7:00, тому що стало питання про евакуацію саме ліцеїстів. Ну, ви вже знали, що відбувається. Ми вже знали, що так, що відбувається, чули багато новин з кордону і знали, що треба скоріш за все спочатку відправити дітей по домам, бо заклад наш знаходиться на території військової частини. Ми розпустили дітей близько 11 години, вже нікого із ліцеїстів не було в приміщеннях кадетського корпусу. Були нанесені туди артилерійські удари та удари з повітря. Звичайно, що небезпечно там знаходитись. То вже реальна небезпека була для життя. Реальна небезпека для життя, так. Навіть звідти це добре, що немає ніяких питань і немає постраждалих, що дітей позабирали батьки, за деякими виїжджали ще зранку і всі добрались по домам і все добре, бо комусь їхати в Глухів, комусь їхати на Харківщину, а почалося все одразу по всьому фронту на сході. Був такий момент, діти, ну деякі сержанти мені кажуть, пане старшетенант, а у нас тут зброя є в кадетському, ми будемо получати, теж будемо. Вони вже всі знали, всі в новинах сиділи, бачили, що відбувається. У багатьох батьки також військовослужбовці і цікаво, що діти питають, де в нас знаходиться зброя, ми будемо давати бій. Ну, це дуже гріє серце, значить, ми якось вчимо їх правильно. Уже в Хмельницькому чи є тут укриття, де можна сховатися в разі небезпеки, чи можуть бути батьки спокійні за своїх дітей, за їхнє життя і здоров'я? Звичайно, нам виділили приміщення, в якому от зараз ми знаходимося. На території цього навчального закладу є бомбосховище, воно укомплектоване, все приведене до тих норм, щоб починати очне навчання.
Зараз, напевно, вже завершився прийом документів для тих, хто бажає навчатися у вашому закладі, у кадетському корпусі. Як змінилася кількість бажаючих? Чи вплинуло якось те, що зараз бойові дії у нас в Україні і ця повномасштабна агресія? Як з кількістю абітурієнтів, чи як ви їх називаєте? Кількістю абітурієнтів та кандидатів на вступ до нашого ліцею, бачите, сталася трохи заминка в прийомній кампанії, те, що ми переїздили. У нас прийомна кампанія проходила одразу в місті Суми та в місті Хмельницьке, відповідно. Багато батьків вже не так охоче хочуть віддавати своїх дітей, бо заклад військовий, готує, перш за все, військових майбутніх офіцерів. Але не змінилось це в якості, в підготовці абітурієнтів. Тобто там, де навіть заборонили батьки, діти – ні, я піду, бо на тлі зараз воєнної загрози та війни вже зовсім інші герої у дітей. Привид Києва, Азов. Тобто на загальному такому піднятті патріотичного духу все одно кількість абітурієнтів, бажаючих вступити, залишається приблизно та сама. Ну, певна романтизація, як ви сказали, емоційна складова у виборі майбутньої професії чи освіти, хоча б такої початкової військової, правильно я сказала? Так. І хто зазвичай, ви от так спостерігаєте, ви офіцер-вихователь, хто приймає рішення про те, що юнак чи дівчина, до речі, дівчата теж навчаються? Ні, поки що. Тільки хлопці? Поки що ні, але це в перспективі нашого закладу є. Так от, хто, останнє слово, говорить, батьки приймають рішення, чи все ж визначальним є бажання підлітка? Мені здається, що більше бажання підлітка. От конкретно зараз бажання підлітка, бо навіть отак, слухаючи історії тих батьків, які приходять і кажуть, що от ми не дуже хотіли, а от дитина каже, ні, я буду, я хочу. Скільки зараз, якщо це не таємниця, претендентів на кадетство цьогорічних? Цьогоріч близько 60 претендентів зараз є, але ми очікуємо, так як Верховна Рада прийняла рішення, про те, що можна переводитись з інших військових ліцеїв. Ми чекаємо, що в нас впродовж першого семестру також долучаться до нас ліцеїсти, кадети з інших військових закладів. Крім бажання, очевидно, потрібно мати певну підготовку. Яка підготовка необхідна для того, щоб підліток став кадетом, і як перевіряється ця готовність? Готовність перевіряється на вступних випробуваннях. Перед тим, як почати вступні випробування, спочатку кандидат проходить психологічний відбір та медичний огляд. Якщо ці два показника в нормі, то тільки після цього він долучається до здачі саме вступних випробувань з фізкультури. Там загальний рівень показує біг 1000 метрів, 100 метрів та підтягування. Потім йде співбесіда іноземна мова, англійська або німецька, ну, яку більше вивчали. Та три екзамени – це українська мова, математика та історія України. Пане Олександре, а який вік вступників? У якому віці можна стати кадетом? У нас починається навчання з 8 класу. До 8 класу вступають кандидати після того, як вони завершили 7 клас. Та в рік вступу до навчального закладу має виповнитись 13 років. Також у нас вступають до 10 класу, відповідно, 4 та 2 роки навчання. До 10-го, після завершення 9 класу та виповнення 15 років. Вік підлітковий, він досить важкий, і не всі підлітки однакові. Як вам, як вихователю, вдається тримати їх купи, скажімо так, і чи є можливість у кадетів залишатись особистістю при цьому? Звичайно, мені особисто, в мене у взводі досить легко. Мені подобається робота. Я прийшов з державного кордону, зараз офіцер-вихователь в кадетському корпусі. Мені подобається, бо я бачу результат. Я розумію, що там їм хочеться побалуватися. Цього ми в них не забираємо, бо це ж не ісправительна колонія. Наприклад, це в нас актова зала для різноманітних урочистих зібрань. На вихідні дні ми завжди транслюємо молоде українське кіно, патріотичне кіно, йде виховання в цьому ракурсі. Також зараз на тлі війни у дітей вже нові герої. Ми хочемо запрошувати з різноманітних структур ветеранів, воювавших за нашу країну, щоб вони виступали в форматі інтерв'ю так само, але зі зібранням вже ліцеїстів. Чи багато ваших вихованців вступають до військових вишів?
Так, ось для прикладу, в цьому році було випущено 120 ліцеїстів. 100 з них пішли саме до вищих навчальних закладів військового плану. Близько 40 в заклади Збройних сил України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ та близько 60 саме до лав Національної академії прикордонної служби. А хто викладає у кадетському корпусі? В кадетському корпусі в нас вчителі, як і в загальноосвітніх школах. Але, бачите, їм трошки легше тут з дітьми, бо вони вже зібрані, виховані, вони знають, я не маю отримати двойку, бо мені ще йти в звільнення на вихідні дні. Ну, вони вже приходять на уроки, де будуть вчитися, а не просидять в телефоні. Для прикладу, в нас мобільні гаджети заборонені. Чи були випадки, коли, ну, скажімо, помилилися чи то батьки, чи сам ліцеїст у своєму виборі і залишили ліцей, або були виключені за якісь вчинки? Так, щоб хотіли самі забрати документи і завершити навчання, такого не було. Їм надається право вступати в будь-який вищий навчальний заклад, але ми орієнтуємо, звичайно, на військові. Так, щоб вони забирали документи та йшли, скоріше ні. Виключення. Взагалі, в нас виключають за те, що за курева можуть виключити, за якусь ганебну поведінку по відношенню до своїх колег. За це можуть бути виключеними. За останні півтора роки, що займаю посаду, не було таких випадків. Це хороша така підготовка для дорослого життя, незалежно від того, так. Чи буде потім цей чоловік військовим, а чи буде просто порядною людиною, яка хоче і може захистити нашу країну. І наостанок, що б ви хотіли побажати претендентам на вступ до вашого ліцею? Я би хотів побажати, щоб всі вони здали випробування та прийшли до нас, бо це, знаєте, деякий кредит довіри від батьків нам, що вони довіряють, бо цього закладу не знають тут на Хмельниччині. Для прикладу, абітурієнти, хто з цієї області, ну, хочеться їм показати, що вони не помилились зі своїм вибором, а попали саме туди, де їм і місце. Я чекаю всіх. І ми також побажаємо абітурієнтам вступити до кадетського корпусу, який зараз уже розташований у Хмельницькому. Дякую вам за розмову. Дякую вам.